Громадської організації «Моя нова сім'я» 30, заснована в Ужгороді для підтримки родин, що опікуються сиротами та дітьми, батьки яких опинилися в складних життєвих обставинах, та сприяння всебічному розвитку вихованців. Ювілей співпадає зі здобуттям незалежності України, тож до святкування підготували концерт, що символічно розпочали з гімну. Співали, танцювали, декламували талановиті вихованці моєї нової сім'ї. Як теперішні, так і вже дорослі, показали свої творчі здобутки гостям святкового концерту. Усі в унісон твердять, без підтримки не розкрили б свої таланти та не мали б можливостей для розвитку. Ну, тут досить класно, всі діти дружні. Ну, мені, в общем, подобається. Тут всі дружелюбні. Усіма маю з ким поспілкуватися, усіма весело. Ось дуже дружелюбні. Як тільки сталася проблема в нашій сім'ї, Валентина з мене зателефонувала її, і так я потрапила в нову сім'ю. В принципі, нова сім'я дала початок моїй кар'єрі, скажімо так. Я зараз навчаюся на хореографа у Львові, і саме нова сім'я показала мені, ким я хочу бути. Що ще тобі дала нова сім'я? Друзів, перше кохання. Багато натхнення. Це все було в новій сім'ї. Просто кайфувати від друзів, від танців. Із 6 років займаюся народними танцями, подорожую всюди. Зараз мені 25, вже не можу присутствувати в танцях, але виручаю. Побачив країну, навчився танцювати. Багато хороших вражень. Добра справа почалася 30 років тому з обговорення питання допомоги сім'ям з дітьми, що з різних обставин залишилися без батьків, на засіданні спілки жінок Ужгорода. На щастя, в опіку над ними взяли рідні бабусі, дідусі, старші брати, сестри, тітоньки, дядечки, хрещені батьки. Вони здебільшого інколи самі потребували підтримки, але взяли на себе цю місію підняти малюків, захистити підлітків, допомогти здобути освіту школярам і студентам. І саме завдяки опікунам діти залишилися у сім'ях і не потрапили до інтернатів і у сиротинці. І що дуже важливо, мали своє житло. Спочатку таких дітей було 25, зараз їх понад сотня. За кожним закріпили спонсора з числа небайдужих ужгородців, що допомагали у всьому. Згодом підключилася міська рада, виділила новій сім'ї окремі приміщення. І тут робота почалася більш потужно. Долучилися педагоги, митці, медики, бізнесмени, волонтери, представники духовенства, благодійні та громадські організації, аби забезпечити дітям повноцінне виховання. Ми даємо їм можливість вчитися далі, пристосовуватися до житті і просто жити. Радую, що всі наші діти поступають, закінчують вище і середнє образування, працюють і становяться повноцінними людьми нашого суспільства. Усі діти наші. Під таким гаслом функціонує моя нова сім'я. За 30 років допомогли понад 2000 вихованцям стати на ноги. Варто додати, у них уже народилося 200 онуків. Привітати з ювілеєм завітали на свято почесні гості. Дарую дітям саме дорогоцінне, що тільки може бути. Дітям-сиротам дарує батьківську ласку, материнську любов. І от проходять десятиліття, а тепер це можна сказати, тому що 30 років – це 3 десятиліття прийшло. Ми пам'ятаємо зовсім маленьких дітей, які приходили і уважно дивилися на своїх духовних наставників, слухаючи кожне слово, як губка впитуючи ті слова божественної настанови, божественної Євангелія. Проходить 5, 10, 20 років. Вони стають батьками, і для них нова сім'я стає вже не новою, але стає і незабвенно залишається в їхньому серці сім'єю. Чимало відзнак, нагород та подарунків до ювілею отримала моя нова сім'я. Свято вдалося, але життя продовжується, і дітей та родин, що потребують допомоги, на жаль, не стає менше. Тож добра справа матиме продовження.